Владислав Драганчук представляє Рівненську область, тренується, йому секундує Михайло Литвинчук. Олег Євтушенко секундує Владиславу Лубу. Достойні суперники, достойна. Вчора Владислав Луб здобув перемогу над борцем із Харкова Головатим в 1/4 в півфіналі. Здолав Очеретнюка, який поступається, от бачимо, зараз поступається на килимі А Головатому в боротьбі за бронзу. Першим бал здобуває Драганчук, що дивимося за боротьбою. Ну а у Драганчука теж був вчора цікавий день. В першій сутичці він переборов Данила Медведя, який здобув бронзу. Вже здобув бронзу чемпіонату України. Потім Драганчук в півфіналі переборов Юрія Дараганя, який через травму не зміг сьогодні боротися за бронзу. Ну ось вирішальний фінал. Поки що все добре. Драганчук достойно змагається, друзі. І хороша боротьба. Не все можливо виходить у Драганчука. Але це ще перший період. Добре, коли борці знаходять захват, йдуть на загострення. І намагаються робити прийоми. Заключна хвилина першого періоду. Поки що рахунок 1-0. Драганчук нічого не зробив в партері. В сісі також йому не просто перебороти Луба. Луб також сильний фізично борець, досвідчений технічний спортсмен, думаючий спортсмен. Він знає, коли треба вмикнутися, коли потрібно додати. Він все контролює, все бачить. Тому зараз завдання Луба просто спокійно проборотися. Ну а в другому періоді, я так думаю, буде рівняти він рахунок. Тому що поки що в спокійному такому темпі. Якщо і Драганчуку, я не знаю, яким буде другий період, але Драганчуку також стояти це не варіант. Вичікувати також не можна. За такої боротьби, от як зараз, наприкінці першого періоду, у Драганчука шансів небагато. Луб спокійно зараз проборовся, закінчив перший період і зараз буде атакувати, буде йти вперед. Ну, на килимі А бачимо ситуація у нас у вазі до 97 кілограмів поки не змінилася. 5-4, півтори хвилини до кінця, головатий попереду. Тому там все без змін, як то кажуть. А ми повертаємося, у нас другий період, поєдинок за звання чемпіона. Драганчук проти Луба. І поки що Драганчук попереду, і Драганчук розуміє, почув він слова тренера, що треба йти вперед. Драганчук це розуміє. Треба виборювати зараз перемогу. Не її очікувати, що вона впаде тобі з неба, а за неї треба боротися. Битися треба за перемогу. Підворот на 4 бали і 2 бали. 4 і 2 там, можливо, був цей... Ні, тільки 4, так? Двох не дає арбітр. 2 бали, тому що там атака і 2. Челендж, швидше. 2 бали, тому що пройшов і зробив, мені здається, по інерт. Ну, зараз буде перегляд ситуації. Атака у виконанні Луба пройшла в чисту, 4 бали, нема питань. Чи було 2 бали, Драганчуку зараз мають з'ясувати.
Поєдинок продовжується. Бачимо, що 3-4. Ну, справді, там не робив роботу. 130 кілограм. Була оця контрдія. Тому, друзі, є шанс у Драганчука. Ви знаєте, все зараз буде залежати від того, чи зможе Драганчук проявити свій характер, який у нього без сумніву є. Він боєць, він може битися за перемогу. Тільки знизу, тільки грамотно, тому що Луб буде зараз стояти. Буде Луб утримувати варіант. А от ті руки знизу, що робить Драганчук, прекрасна робота. Запалюється світло в нашому світлому і без того залі. Честь і хвала нашим організаторам за прекрасну роботу. І братам Євгену Максиму Мягким, і міському голові Тячева Івану Ковачу. Вперед, вперед, вперед. Драганчук робить свою роботу знизу. Ще достатньо часу. Може на характері вирвати перемогу Драганчук. Тому що Луб зараз відверто зупинився. Треба, до речі, зважати, бо Луб може розробити теж контрдію. Особливо, коли Драганчук так іде вперед активно. Тут треба бути уважним, треба бути дуже сконцентрованим Драганчуку. І, без сумніву, пильним на краю. Бо зараз Луб може і включитися. Що зараз? Бал Драганчуку за активність. Так, абсолютно справедливе рішення. Погоджую рішення суддів, тому що є, друзі, активність, є бажання, але перевага за якістю дії. Оця клітинка в білій рамочці означає про те, що перевага на боці Луба. І Драганчуку треба зараз зробити атаку в партері. Якщо не в партері, ну, бажано було би в партері, звісно. Тому що в стійці Луба перестовхати дуже непросто. О, як легко катить! Далі, далі! Молодець, Драганчук! Браво, браво! Розкатав! Чиста технічна перемога. Травма, мабуть, травма, там ребра. Владислав Драганчук стає чемпіоном України. Друзі, вітаю Владислава Драганчука. Вітаю Михайла Литвинчука, вітаю Рівненщину. Там і Петро Прокопчук радіє, тішиться успіху Драганчука. Ну, мабуть, знаєте, там травма. Травма далася в знаки, важко підводиться Луб. Можливо, він цього не показував, але там однозначно, що потужний захват Драганчука приніс йому чисто технічну перемогу.